Малята Тамаринів і Діпових від рідних батьків брата та сестри не відходять. Лапами міцно тримаються за шерсть. Приплід у цьому сімействі доглядають по черзі, розповідає завідувачка відділу савців Лідія Осадча. Це пара малят, яких виховують батьки, і допомагає старший брат. Поки ми не знаємо, хто це. Не можна роздивитися, тому що вони дуже щільно до батьків. Пара малюків з'явилася місяць тому. Відтоді побут у родині змінився, каже завідувачка. Батьки стали настороженішими, переймаються, щоб їхню цінність ніхто не скривдив. Вони суплять брови, якщо ви бачили, так прям угрожають, тут все стає, як то кажуть, шерсть стає дибом. А це ігрунки біловухі. Їх 19 грудня минулого року теж стало більше. Оцей хлопці. Оцей він допомагає батькам. Оксана Клименко доглядає за тваринами в зоопарку. Каже, ці мавпочки, як і тамарини Едіпові, своїх дитинчат виховують цілим сімейством. Завідувачка відділу савців додає, ігрунок народилося троє. Одного батьки до родини не прийняли. В природі і так само в зоопарках трьох малят вони не можуть викормити. Якщо вони викормлюють, все одно в них розвинеться рахіт. Одне, ну воно якби було їм зайве, того що воно плакало, вони його скидали в домік, перекидали, ну забрали. Тому, каже Лідія Осадча, маля зараз на штучному вигодовуванні. Себе почуває добре і в сімейство повернеться, коли підросте. Фахівчиня говорить, це вже друге поповнення в цих двох сімействах за рік. Ми чекаємо, ми сподіваємося, ми радіємо разом з ними. Тому що чим більша група, тим краще це виглядає і для людей. Тетяна Рева, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкаси.